Щодо війни, їхня кав'ярня була чи не найпопулярнішою серед містян, бо відвідувачі могли тут не тільки випити кави, а й побачити справжніх єнотів. Тепер цей заклад став справжнім укриттям від бомб для мирних мешканців, а власник кафе – рятівником для десятків людей. Це Марко Колесников, власник відомого у Харкові кафе з єнотами. Тепер волонтер, власник укриття, на яке перетворилося його кафе, та рятувальник. Ми услышали сильний взрив, та в нас затряслись там і окна, і все. Ми на головній вулиці Харкова, Сумській. Старовинні будівлі, пам'ятки архітектури та найдорожчі магазини міста, що були тут на перших поверхах, тепер руїна. Вона жила на самому верхньому етажі. Ось це її якраз балкон. Вона сиділа, у неї там комп'ютерний стіл. Це Марко показує, звідки діставав поранену мешканку одного з будинків неподалік кафе. Він прибіг сюди раніше, ніж приїхали рятувальники. Жінку на горішньому поверсі затисло дахом. У неї було переломано, як ми поняли, ребро. І рукою вона не могла опиратися, і встати, звісно, теж. Тому я десь минут 10-15 я був з нею, і вона засипала, теряла сознання, у неї текла кров з голови, тому знаходився з нею постійно. І ми чекали, коли приїдуть МЧСники. І вместе з МЧСниками три паріньочка і я, ми четвером її винесли на вулицю. Кілька разів на тиждень Марко тепер їздить з Харкова до Полтави. У нас одна проблема. Всі ці продукти тільки завтра вдасться роздати. Привезти їжі, ліків, засобів гігієни. Колись у мирні часи відвідувачі його кафе скаржилися, мовляв, усе добре, але ж вікон нема, підвал. У перші дні російської атаки його підвал прихистив понад два десятки люду. Тут вот, спять два чоловіка, всі постільні для тих, хто к нам ще, можливо, в будущем прийде, там не встиг добіжати до метро, або збирається куди-то їхати, але негде залишитися, тому що вдома немає. У нас є запасне постільне, матраси, каремати, даємо в дорогу, кладемо тут. Молодий інженер радіоастрономічного інституту, корпуси якого на одній з найбільш обстрілюваних околиць Харкова, живе у підвалі кафе вже понад два тижні. Дуже добре. Коли я перший раз пішов в кіно, там вони такі лапочки понравились мені. Єноти Ліза та Барт живуть у цьому кафе вже три роки. Вони завжди дуже товариські і люблять, коли відвідувачі з ними граються. Ну, це стара модель, вона не дуже, да? Тепер, коли по місту гатять путінські війська і серед місця здригається від ракет, єноти – головний антистрес мешканців цього укриття. Ну, взагалі, єноти привикли отримати намного більше уваги і любові, тому как бы, у них то розписання немає, що війна, і ніхто не прийде в гості, вже ніхто не погладить. Вони розуміють, що людей стало поменше, від цього вони грустять. Поки Марко розпаковує свої волонтерські картаті сумки, ось, наприклад, для мешканців окупованого нині селища Слатине. Що могли, що засунули, то і якби візьмемо. Всі це іскали на місці по Полтаві, збирали швидко, як ми. По роботі туди, обратно вже з повними сумками, що в руках поміщається. Да, сальця взяли домашнього прямо на виїзді з Полтави. Оля робить каву. Так, крепко, не крепко, з молоком, не з молоком. Вже не для відвідувачів, не за гроші. Для тих, хто тепер живе у цьому кафе-підвалі разом із ними та двома єнотами. Війна війною, а ви все-таки в кафе не знаходитесь.